money. Money makes the world go round, the world go round, the world go round. Money makes the world go round, it makes the world go round. На сесію, як на свято, сорочечка біленька, штанці випрасувані. В'ячеслав Летута розповів про ретельну підготовку до сесії. Ні, речі не нові, але ж дружина їх постійно пере перед кожною сесією, прасує. Ні, надто дорого нема. Ось мій телефон, він звичайний, це Nokia 3110. Якщо цепочка, то в мене звичайно ось такий ось шнурок, тому що нічого дорогого в мене немає. Телефон не модний, не дорогий, переконує пан Летута. Проте, якщо він носить не підробку, то годинник, який, за його словами, не надто дорогий, в інтернеті має отаку вартість. Не приховує свого годинника ще один народний обранець. Олександр Тарасовець красується з новеньким годинником iWatch. Вартість такого – понад 10 тисяч гривень. У мене нема ланцюжка зовсім, якщо бачите. Годинник звичайний, пластиковий годинник. Сучасні аксесуари так привертають увагу депутатів, що навіть під час розгляду серйозних питань відірватися від своїх гаджетів надто складно.